В эфире 112 канала спикер Госпогранслужбы Украины Олег Слободян. Опроверг ранее прозвучавшую информацию руководителя подразделения противодействия наркопреступности МВД Ильи Кивы о появлении танков и градов неподалеку от адмінграниці з Кримом. Так само, слідкуючи за тим, що відбувається в інформаційному просторі, ми перевірили цю інформацію, принаймні станом на сьогоднішній ранок, і вона підтвердження не знайшла. На адмінмежі ми не спостерігаємо пересування військової техніки чи скупчення військової техніки, чи принаймні тенденції до того, що Росія дійсно стягує свої війська до адмінмежі. Так, є одиничні пересування техніки, але на нашу думку, це ті пересування, які викликані якимись логістичними потребами і забезпеченням тих підрозділів, які вже є там на адмінмежі. Повторюся, якоїсь скупчення техніки на адмінмежі впродовж останнього часу чи впродовж останніх днів ми не спостерігаємо.